Непрошені гості рівнян не турбуватимуть. Мова йде про працівників Рівнегазу. Нагадаємо, вони періодично навідувались до мешканців, аби зняти показники лічильника, перевірити газову колонку чи плитку на справність. Ні, не створювало це незручностей, але останнім часом я б не сказала, що ходять і перевіряють. Тільки коли по виклику я викликала, якщо мені треба було поміняти шланг від труби до плити або кран, то це були платні послуги. Та вже незабаром працівники Рівнегазу ходитимуть, так би мовити, в гості до своїх споживачів лише за викликом. І тільки в тому випадку, якщо управитель будинку чи ОСББ укладуть з ними договір. Адже вже з наступного року за стан газових мереж та прилади у будинку відповідають самі мешканці. Якщо балансоутримувачі, і це стосується індивідуальних житлових будинків, укладуть з нами відповідний договір на це обслуговування до 1 січня 2019 року, то в наступному році ми таких споживачів будемо обслуговувати відповідно на договірних умовах і будемо виконувати свою роботу в цьому ракурсі. Отож, за стан усього колектору та стояка на будинку відповідатимуть вже не газовики, а саме ОСББ або управителі. Галина Похильчук каже, не зовсім це розуміє. ОСББ не споживає газу і не потрібно, як юридичній особі, укладати будь-які договори із облгазами. На сьогодні люди споживають газ, в них до квартири, в нашому будинку, до квартири, до газової плити прийшов газ, тобто, на мою думку, повинні обслуговувати повністю до крана. До того ж, виклик працівника Рівнегазу до споживача у помешкання вже не буде безкоштовним. Орієнтовно 150 гривень за рік з квартири, де одна газова плитка, 310 гривень для споживачів, які мають газову плитку і колонку, і орієнтовно 400 гривень – це індивідуальний житловий сектор, який має опалювальні котли і газові плити. Рівняни кажуть, вони не проти укладання договорів із Рівнегазом, однак те, що їхні послуги відтепер стануть платними, їх обурює. До сплати негативно, тому що кожна копійка на рахунку, і зараз не є такі великі достатки, щоб ще доплачувати за обслуговування. Мені здається, що, можливо, я помиляюся, але мені здається, що в тариф на газ закладено. Це вже обслуговування, тобто, можливо, це вже є додаткова плата, яка нам не потрібна. Однак у разі надзвичайної ситуації, наприклад, витік газу, незалежно від того, є укладений договір чи ні, працівники Рівнегазу зобов'язані приїхати і ліквідувати всі несправності. І це буде безкоштовно. Також побачити їх під своїми дверима рівняни зможуть у разі несплати за рахунки. Вікторія Петренко, Олександр Бойко, Назар Забейда. Новини Рівного.